Дімою Білобровим біловровим на Київ ЕФМ. Добреночку сімдесята у Києві. Час розпочинати програму Київ Голос. Діма Білобров, Олег Борисов для вас в цій студії працюють з самого ранку. А зараз настав час поговорити про актуальні новини, які стосуються нашого міста, міста Києва. Перед тим як Діма представить сьогоднішнього гостя, я нагадаю номер нашого Viber, на який ви можете надсилати свої повідомлення, комунікувати разом із нами, ставити питання. Номер нашого вайбору завжди незмінний: 098 дев'яносто До речі, цей ефір транслюється паралельно і в ефірі Києва. На хвилях 98 і в ефірі телеканалу Київ. От ви, друзі, не знаєте. А ті кіно поза ефіром, два киянина у студії Олег Борисов та Олесь Маляревич від партії Удари, які просто зараз у нашій студії, так я представляю нашого гостя сьогодні. Вони згадували минуле, як вчилися в одній школі. Ну Ф фантастичні згадки. В мене навіть трохи сльоза впала, не... але як приїжджаємо, мене заздрість б'є, чесно, не кожен день зустрінеш <ріх> на роботі старшокласника. Свого розумієш? <сіхі> Доброго ранку. Доброго ранку. Як справи, як Доїхав нормально, без корок, все супер, Да, до речі, зараз корок немає. І це дуже дуже тішить. Давайте розпочнемо з першої теми. Якраз от ми про школу заговорили про 141 школу, де Олесь Малярович навчався, де я навчався, і де безлічки. Я навчається мешканці Русанівки і Березняків. Нас зрозуміють, тому що саме звідти діти там і навчалися. Про новий навчальний рік як іде підготовка, які йдуть підготовчі роботи, чи можна похизуватися якимись новими школами, новими корм. Саме. саме по цій школі чи взагалі по Києву? Загалі по Києву, можливо, і про цю школу. Ну, взагалі по Києву ну, ремонти завжди тривають влітку. Звичайно, не так активно, як це було там в 2019 році навіть 20 2020, коли ми ще по інерції витрачали накопичені кошти під час профіциту, які були зароблені містом Києвом. Але ковід дуже сильно вдарив по економіці міста Києва, по надходженням до бюджету, тому менше робиться ремонтів, на жаль, але вони не тривають і, в принципі, в кожній школі можна побачити якісь нові зрушення. Більш того, продовжується програма нова українська школа. Це коли в кожній школі, кожного літа, два. Нових класи повністю під ключ ремонтується і оснащується обладнанням. Тому я думаю, в кожній школі батьки і діти побачать після ну, 1 вересня, що змінилося на кращу сторону. Але звичайно, хочеться щоб було більше. Нових школ в цьому році одна в Солом'янському районі. А якщо казати по 141 школі, то дійсно будуються нові корпуси. Це такий унікальний проект. Комунальна школа, звичайно, київська комунальна школа, і яка ну, бюджетна. Але є партнер Міжнародний фонд World Орт, освітній фонд, який вже в цій школі він опікується цієї школи, ремонтував її 15-му році. Там зараз навчалося 1150 дітей, а зараз прийдуть ще 400 нових, тому що будується новий корпус з інклюзією потужною, Такий трьохповерховий великий, дуже сучасний, такий стильний. І запрошую перш першого вересня прийти подивитися. Кількість населення зростає, можна сказати. Да, але є проблема, що в цю школу де, дійсно дуже багато людей хочуть потрапити дітей, і там беруть не тільки ті, хто живе поруч з цією школою. На жаль, тому що мені як депутату від цього округу хотілося б, щоб в першу чергу саме русанівці, березняки були туди потрапити, але там беруть з цього міста. Ну до речі, якщо брати за увагу Русанівку, то вона ну без перебільшення скажу останніми роками дуже змінюється в позитивному напрямку. Стадіон біля нового дому. Всі, хто місцеві, зрозуміють там, де мала бути забудова, зараз там стадіон. Та сама сама 141-ша школа. Ті самі оновлення в районі, і так далі. Які плани чи може бути 182 га школа там поруч, яка знаходиться так само ремонтуватися? Чи можливо є якісь плани на інші дитячі садочки, які в районі? Скажу так, що на Русанівці просто знаходяться так історично склалося. Потужні такі проекти, ну проекти об'єкти, як стадіон Русанівці. Він же працює не тільки на Росанівку, а на весь Дніпровський район, може навіть на лівий берег. І ми його відновили. Краків культурний центр, який в жовтні ми відкриваємо, він теж там за 120 мільйонів. Витрачає на себе коштів. Тому у нас е, значно менше ресурсів на звичайні якісь там дрібні ремонти, тому що ми маємо робити ці потужні об'єкти. Русанівська набережна. Ми відновили систему е, поливу, яка там була історична. А зараз ми ну потім її не було, потім ми продали за часів Черновецької цю станцію. Ми побудували нову підземну, теж це було дорого, зробили є таке. Тому зараз нам наступні там, 5 років залишається вже всередині Русанівки наводити лад, прокладати далі цю систему паливу, ремонтувати бульвари. І, звичайно, всі будинки, які є на Русанівці, у нас 40% ЖБК в СББ. Це, мабуть, один з лідерів мікрорайонів в місті Києві, де сама організація, саме по ЖКХ, ну такі в, в фаворитах, на перших місцях. А хочу взагалі, щоб всі будинки були ОСББ. От Русанівка ще була першою, яка. Стане повністю на самоорганізації управління будинками спілкувався тут нещодавно з громадськими активістами. От про Русанівку, що вони кажуть, все отак прекрасно. І вони хвалять те, що стало більш що стало зеленіше, що затишно дуже, що класно. Утім є момент, що все ж таки залишається русанівка таким собі більш-менш спальним районом з кількома кафе от на набережній. щодо культурних об'єктів, щодо об'єктів, от. Повсякденно, я не знаю, повсякденно де потусуватися, коротше, просто немає де. От е, чи є щось таке у планах, можливо? Потусуватися. Ну В принципі, краків, який відкриємо зараз в жовтні, там буде і кіно, і театр, і концерти, і вис... виставки, і джаз-клуб, танцювальна зала, і студія звукозапису і... і багато чого там буде. Це такий культурний хаб. Угу. Ну і кафе, ресторани готель Славутич. Та можна просувати Славутич. До речі, можна його бути. майбутнє яке готелю Славутич, бо там його один раз розібрали, потім його відремонтували. Заморожена була будівля. Зараз щось відбувається. Там так? буде готель «Славутич», деться три зірки. Це прем'єр-хотел груп. Тобто в цьому плані спокійний він є. Стосовно що там де відпочити. Ми зараз створюємо сквери з нового зразка. Це ентузіяці трідріп Набережна 6. далі будемо біля стадіону тенісних кортів. Це робити тут, у нас такий має гарм... гармонійний розвиток всіх напрямів. Але я ж представляю не тільки Русанівку. зараз. Взагалі, перший заступник Дніпровського району, тому Русанівка це те, що я почав, і хочу знаєте, щоб був приклад. Завжди для людей дуже важливо, що колись кажуть. Ти бо подивіться, хто у нас будинку живе. Вони не хочуть нам створити збив. Просто зробіть нам щось і все, і ми будемо задоволені. Я кажу: ну подивіться, ось тут вже зробили, воно дійсно краще. Тобто, має бути живий приклад, де людина може прийти е ногами або приїхати на автобусі і подивитися, як щось там краще змінилося. От і все. До речі. То ви русаньку від час, знаєте, як е ну не всю розсанку, у нас дуже багато проблем. Там і пацюки там бігають, вчора там вирішили <сум> проблему. <сум> проб але є, є такі вже приклади, які можна показувати і наполягати, е рекламувати мешканцям, щоб такі саме робили в інших мікрорайонах. Як зробити це? Як правильно зробити так, щоб люди були зацікавлені у створенні ОСББ? Е в місті Києві вже е реально працююча є система співфінансування ремонтів. І вона вже знаєте за, за 5 років, що я депутат. Вона ми всі помилки вже виправили. Фінансування йде через районні адміністрації. Раніше це через місто шло, було трошки гірше і значно більше ризиків. Щоб впадеться на якісь якісний підрядник. 10% 15%, 5% вкладає це залежить від робіт а мешканці, тобто будинок ОСББ, все решта бюджет міста Києва. Тобто це реальне співфінансування, і є будинки. У цього року у нас дев'ять будинків на Росанівці, які там від мільйона до двох мільйонів отримують бюджетного фінансування на ремонти. І скажу відверто, що в будинках, які є ОСББ, які вже 2-3 роки беруть програму співфінансування, у них вже і витрати на опалення значно менше. У них немає знаєте, як піраміда масла, базові потреби вже задоволені. Угу. Вони просто думають. А може нам поставити там сонячні батареї на даху, а може нам там ще там більше щось там утеплити стіну, щоб там ще менше за опалення платити, поставити якісь нові датчики. Вони відправляють свого керівника ОСББ на виставки, якісь нові технології залучати. Тобто можна сказати, що так. створення ОСББ це напряму буде залежати, напряму буду ціни на ЖКГ будуть напряму залежати, залежати від того, чи буде у вас будинку ОСББ. Звичайно, будуть і, зменшені. Якщо вас з висролили ОСББ, це означає, що ваші кошти, які ви сплачуєте за утримання будинку, залишаються на рахунку вашого будинку. Ніхто не може окрім вас їх нікуди діти. І, наприклад, у вас там тариф 11 гривень, а вам реально для утримання будинку треба 8. Ось таке є. Називається тариф розвитку. Я назв де три гривні з кожного метра. Кожен в місяць залишається на рахунку СББ, і ви потім ці кошти вкладаєте на програму співфінансування. Є дуже багато прикладів. Я завжди на чорній зустрічі був Русанівський набережна 10 і мешканці будинок ЖЕК-обслуговища. Я просто даю номер телефона будинків на Русанівці, які можуть порадити, як це зробити інакше. Але це не означає, що комунальні жек і управління господарства районів, зникнуть і залишиться без роботи. Найкраще працівники перейдуть в комерційні структури, і навіть по статуту. Комунальна керуюча компанія може брати участь в тендерах і пропонувати свої послуги. Тобто вони будуть змушені конкурувати з приватними компаніями на за право обслуговувати будинки. Це нормально. Якщо вже на завершення теми Русанівки, десь здається півроку тому в одному з інтерв'ю говорили про те, що планується капітальний ремонт ентузіастів саме дороги, чи робиться, чи буде робитися, чи що у планах. Нарешті оголосили тендер на ентузіастів. Двадцять 25 серпня він завершиться. І мені густів Олександр Олександрович, заступник по транспорту, наш КМДА, пообіцяв, що роботи розпочнуться в вересні. Це буде перша черга. Я думаю, десь третина вулиці буде зроблена цього року. Ну а на майбутнє на наступний рік вже планується да, просто що, що сталося? Дійсно, в 18 році ми провели цей проєкт, зібрали громаду за рахунок коштів Блумберга, туристські експерти опрацювали, Зробили дійсно проект класної, безпечної там сучасної вулиці. Але вона цей проект виявився достатньо дороговартісної в реалізації. А вулиці ентузіастів це не топ-1 вулиця, знаєте, яку треба містяків робити. Тому весь час її стали там наступного разу, наступного разу, то що знаєте, 270 мільйонів для вулиці мікрорайонної рівня це забагато. Але все ж таки проект є, і ми маємо реалізувати, і це буде зроблено, питання парковок для спальних районів, от хотілося б ще почути. Нам часто пишуть на Viber, і зі скаргами нема де ставити машину, чому ніхто ні про що не думає, коли щось будується. І навіть коли ми відповідаємо, що ну, наприклад, там будинки 80-х років, і тоді ніхто не розраховував, що треба парковки якісь будувати, і що їх треба буде більше і більше і більше. Що зараз? Як по вашому району, взагалі з ними, якщо брати території, де Стоять старі будинки, і там нічого не можна нового побудувати, і там і паркінг новий не побудуєш ніяк. Але є місця, де стоїть 3-4 гаражі, але якщо їх знести, буде там 10-12 місць для паркування. І багато будинків зараз вже зібралися і ініціюють знесення гаражів, причому. Власники гаражів, вони ж в принципі незаконні. Вони на це погоджуються, тому що у них вибору немає. І ці люди, в тому числі і власники гаражів, вони потім інвестують кошти і роблять паркування для мешканців будинку, які поруч. Бо так можна десь там, там в 2-3 рази більше зробити паркомісць. Це наземне паркування буде, але більше організовано таке. А взагалі, зараз, от ми з колегами-депутатами по комісії ЖКХ і земельній комісії, хочемо зробити проєкт, аналог співфінансування ремонту будинків, щоб щоб люди могли по співфінансуванню реконструювати прибудинкові території тому що дійсно вони радянські вони на інший трафік розраховані без кафе ресторанів більше авто зараз з'явилося вже у людей раніше там одна-дві Волги було на будинку на да. Mm -hmm. зараз значно більше. Тому будинок, дворові простір треба перебудовувати Перебудувати його за за рахунок міського бюджету. Ну звичайно можна там декілька кейсів зробити якісь. Але це треба робити виключно з, з мешканців будинку, щоб вони робили проект так само, як, так, як їм це потрібно. Ви, окрім того, що депутат Київради, віднедавна перший заступник голови Дніпровського району. Так, які над чим зараз працюєте? Яка мета, які результати можливо, вже очікуєте? Наприкінці цього року наступного року. А, ніколи не був на е, державній службі, ніколи не був чиновником. Ну, я, ми знайомі вже там декілька років, ви знаєте mm -hmm. про це. І ще в квітні місяці не подумав би, що буду. Але е, так сталася ситуація, що ну, депутат він працює і робить, що може для того, щоб е, щось вийшло. А чиновники адміністрації е, районної це реалізовують, тому просто виникла. Знаєте, вже така е, стала така думка рішення, що. Щоб швидше реалізовувати те, що в принципі треба зробити, треба піти це зробити самому. Тому що пояснювати це, наполягати, писати листи. Просто захотілося трошки прискорити процеси, очевидні, які треба робити. Так що, ви, що ви побачили? Про, про ОСББ створення. Наприклад, на весь Дніпровський район в цьому році створено аж три нові ОСББ. Ну, я вважаю, що це жахливо. Треба, це дуже мало. Треба, їх має бути там вже сотня. В цьому році організовано, тому що у нас немає можливості чекати там рік, два, три, там десять це неминучий процес. Це треба робити. Ви плануєте популяризувати УСББ якомога ширше? Правильно на ваші нові вже а, тут не треба вигадувати велосипед. Є будинки, які вже організувалися. Вони створили асоціацію будинків ЖБК ОСББ. Ну ЖБК це такі радянські ОСББ, а ОСББ це вже сучасний формат. Є асоціації, є люди, які цим займаються. Їм просто треба дати зелене світло, дати платформу для комунікації, пояснити ЦНАПам, що треба швидше реєструвати, швидше надавати ці реєстри проживаючих. І чому ще люди побоюються створювати ОСББ, тому що дуже часто їх створювали ну, аферісти для того, там, щось, там, поставити там, антенну мобільного апаратора. Просто mm -hmm. на папері робили ОСББ і давали погодження, і це робили. Щоб асоціації, реально діючі жБК з ВБ району, вони могли казати, що це легальний рух мешканців, а це якась схема. Тобто, комунікаційна платформа між адміністрацією ЦНАПом і асоціацією має бути от зараз зараз це я саме вибудовую. і я правильно розумію, що тут іде більш вже юридична робота, ну умовно кажучи, на папірцях. Тобто, тут немає практичної там ну банально. Там, відремонтувати двір або ще щось. Юридично все прописано. Вже просто мають люди, які мають до цього відношення активніше роботу. Брати в цьому роботу. участь. Да, юридично все прописано, в принципі, просто відношення. от В ЦНАПів, наприклад, до ну, для того, щоб провести збори, треба, щоб е, уповноваження свого будинку отримала дані щодо проживаючих, прописаних в цьому будинку. Це дає ЦНАП. Там ціла процедура, як це не дати переходжуючи до теми вакцинації киян так. віднедавна в Бориспіль в аеропорту Бориспіль з'явився з'явився пункт щеплення, пункт вакцинації. Так само в МБЦ у нас працює на лівобережці центр вакцинації. Які плани на майбутнє, тому що віднедавна з'явилася новина про те, що збільшується кількість вакцин, закуповуються, продовжується закуповувати інші країни. Нам їх надають. Які плани для киян? Які плани для Києва щодо вакцинації? Ну, в принципі, вакцинація вже стала можлива для всіх охочих, от хочу вакцинуватися, і, і знайти місце, де це зробити. Ну, це можна сотні місць в Києві знайти сьогодні, де вакцинуватися. Щоб ви розуміли, я другу вакцину Pfizer Взагалі мені вкололи вчора в студентській поліклініці, поліклініці е, Кипей. Ну, біля КПІ вона нас знаходиться, uh -huh. тому що я робив першу там в одному місці, а потім ця ж поліклініка в іншому місці робила. Я поїхав собі там правда, годину чергу вистав. І зробив ну, значить, Але... попит є. Люди попит є, ходять. Да, да. Причому дуже багато людей похило віку. Це добре. Ну, прям 90% людей було там 70 плюс. В черзі стояли. Ну там черга 10 людей. Це теж черга. Ось, і, і МВЦ працює на вихідних. і Кожна наша поліклініка, яка є в районі Дніпровському, це робить. Сімейні лікарі кажуть, де це робити. Вже б навіть почали видавати ці міжнародні сертифікати, коли вже два щеплення є. Тобто вже буде документ, що вакцинований. Тобто це питання це теж вже врегульовано. Питання стосовно якої вакцини, тому що є, є така думка, що Pfizer найкращий, а все решта там компроміс. Ось зараз дійсно в місті Київ Pfizer тільки на друге вакцинування залишився, але він буде там через два місяці. Здається, в Україні вже там, там партія майже 17 мільйонів буде поставлена. Є зараз модерна американська вакцина. Половина Америки щеплена модерною. Я не думаю, що американці гірше там німців або там угу. голландців. Ну модерна, навіть кажуть, що в неї ефективність вища. Коронавак, взагалі вакцина, яка здається коштує навіть дорожня Pfizer китайська, і вона в теж європі, в США. Я щеплений Файзером. Ну так так сталося, що в Дніпровському районі робили Файзером щеплення в той час. І більше більша частина наших освітян Ніпроскіронти з Файзфайзером. А інші райони освітяни іншої вакцини були щеплені здається, кавішилдам ще чи, чи Коронаваком. Це яка вакцина є, яка куди завезли, то і вакцинуються. Але в принципі вони всі ідентичні просто ну я не експерт в цьому питанні. Але точно треба вакцинуватися. Якщо поставити собі ціль, можна знайти там і Pfizer в місті Києві, там потелефонувати дещо є і Модерну. Тобто, це треба робити. Якщо ми це зробимо, то і не буде у нас більше таких потужних локдаунів. А більше того, скажу: якщо зараз е, вчителі не будуть вакциновані, то школа, де вчителі не вакциновані, в, в, в випадку локдауну будуть зачинені переводитись на дистанційне навчання. А школа, де вчителі вакциновані, навпаки, будуть працювати далі. На останок, напевно, питання: чи очікуєте ви хотіли так загалом запитати про новий політичний сезон? Утім, зупинимось на локдауні. Наскільки який відсоток того, що ми можемо чекати на новий локдаун вже восени? Дивіться, місто Київ до цього готується, і в першу чергу те, що чули, знать, люди не дзвонили, кажуть, ви там збираєте вже на перепустки, значить точно буде локдаун. Ні, ми просто не хочемо, щоб знову люди опинилися, що завтра треба їхати транспортом. У вас немає цієї картонки, розумієте, mm -hmm. в руках. Тому вже що це, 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 буде. Да, в електронному вигляді, і ми просто заздалегідь знаємо, коли ми кому ми ці ваучери електронні відправимо. Все, тобто ми до цього готуємо, щоб mm -hmm. не було цього стресу для людей. Але сподіваємося, що його не буде, тому що ну ви кожен дня бачите статистику. Наразі зараз ситуація зростає стаб... ну, зростає, але не сильно. Ну стабільно. Тому що ми всі будемо вакцинуватися і дотримуватись правил безпеки, то все буде добре. Я, я вірю, що можна якось там це нам пережити. Не так як це було раніше якомога швидше і так. якомога з меншим кіль з меншою кількістю втрат. От так. Ну, я на так само додам, що от особливо я з е сімейним лікарем постійно раджуся. Я перехворів коронавірусом наприкінці квітня. Вона мені порадила пожити поки зі своїми антитілами, а вже в вересні починати вже записуватись на чергу на вакцинацію. Що я буду робити, і чого бажаю усім? Угу. Дякую вам дуже. Дякую вам. Дякую, що ви долучились до ефіру. Я нагадаю, Олесь Маляревич, депутат Київради від фракції удар. Плюс до того, що перший заступник голови е, Дніпровського району був у нас в гостях. Отже, якщо маєте якісь питання або хочете ще раз дізнатися більш детально про ту інформацію, яку нам в ефірі надав наш гість. Будь ласка, пишіть на наш тут вайбер 098 009 98 98. Ми цю інформацію вам продублюємо. Ну або дивіться повторці програми в ефірі телеканалу Київ та, звісно, на Ютуб каналі «Київ.ФМ». Це був Діма Білобров, Це Олег Борисов, і ми продовжуємо далі. Гарного всім дня! Київ